Володимир Зеленський скликав військовий кабінет у спецформаті на відверту розмову. Були присутні всі командувачі військ. Оговорили план подальших дій, нарощування спроможностей військово-промислового комплексу, узгодили позиції та рухаємося далі, написав президент у телеграмі. Гарячими точками на воєнній мапі України залишається Лимано-Куп'янський, Бахмутський та Авдіївський напрямки. Ворог не припиняє спроб атакувати та захопити міста. Про останню добу на фронті – далі в огляді. Та сама ціль? З гранатометів гатять по противнику. Українські прикордонники показали, як працюють на Бахмутському напрямку. Працюємо на МК-19. Хороша, досить себе нормально показала. Застосовується в основному для ураження живої цілі. Тобто, коли є якесь скупчення військовослужбовців, то ми можемо розігнати ту толпу. До ворога тут менше 2000 метрів, кажуть бійці. Противник не перестає тиснути, не дає спокою ані біля звільненої силами оборони Андріївки, ані біля Кліщіївки. Під нещадним ворожим вогнем наші воїни встигають і поповнювати обмінний фонд. Ризикуючи життям, виводять з поля бою російського полоненого з мотострілецької бригади. Вбивати українців він приїхав з Самари. Откуда ты, Лёш? Нормально? 85-я бригада. Мотострілки или стойка? Сейчас минута. И надо вниз, туда уже спустимся. Да, внизу получше. Росіяни безуспішно атакують поблизу Авдіївки, Степового, Тоненького, Північного та Невельського. Втім, військові кажуть, що частота російських штурмів в районі Авдіївки все ж зменшилася. Окупанти перегруповуються та зазнають втрат. Луганщину полівають з авіації. Під обстрілами населені пункти Донеччини. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили 13 атак ворога. В районі населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Харківської області. На Лиманському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Успішно відбили всі атаки ворога. Тім і сама Авдіївка під нескінченними обстрілами. Поліція активно вивозить людей, поки навколо рвуться снаряди та падають ракети. У зв'язку з останніми подіями, що відбувається на Авдіївському напрямку, людей побільшало на евакуацію. Зараз кожного дня ми вивозимо 4-5 людей. А ця вулиця прямо на лінії фронту. Звідси вивозять 74-річну жінку одразу до лікарні. В основному у нас виходить або до 12, або перед утром. А зараз що це було тоді? Привіт. Привіт, приветствують так нас? Да. 10 ракет? Ну, 3 часа ночі. Ну, наш пластик вирвало. Вообще дурдом був. Евакуюють і мешканців постраждалої висотки. Тут вкотре було влучання та знесло дах. Люди беруть з собою лише найнеобхідніше, рятують домашніх улюбленців. Робота у білих янголів є постійно. Мешканці сіл навколо Авдіївки розуміють, що треба виїжджати і просять допомоги. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Душка, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».